Свято напередодні Нового року. Півсотні найталановитіших дітей з кодами завітали до Одеси. На цей раз їх чекало неймовірне шоу у дельфінарії та океанаріумі. Морські котики та спритні дельфіни вражали виконуванням складних трюків. Гості з Одещини у захваті. Більше всього мені подобалось, коли там мужчина, ну, дельфіни підняли мужчину, він зробив кувырок в воздухі. Дуже красиво було. Нас дуже переповняють емоції, нам дуже сподобалось. Я в дельфінарії не перший раз, але емоції переповнюють. Діти не приховували свого захоплення, адже в Одесі деякі з них вперше. Незвичайне шоу дельфінів у тандемах з дресирувальниками розчулили та змусили посміхатися кожного. Вистава була дуже драйвовою та веселою, бо їхали додому з позитивними відчуттями. Це дуже гарно і на високому рівні. Я приїхала з цими щасливими лицями. Я переповнена теж самими позитивними емоціями. Ви знаєте, ми щиро всі кажемо «Дякуємо!». Підтримати таланти Кодимщини і організувати поїздку до Одеси вирішив народний депутат України Олексій Гончаренко. В преддверии Нового года должны быть чудеса рождественские, предновогодние. И очень приятно немножко этих чудес подарить замечательным детям. Підкреслю, в рамках програми «Півночі. Новий розвиток» за підтримки народного депутата в Домі культури було встановлено нове опалювальне обладнання. Тепер навіть взимку кодимські таланти мають можливість готуватися до нових перемог у теплих залах.